Експерти стверджують, що Кремль більше не дає помилування в'язням із загонів «Шторм». Отож, у Росії більше не пропонують засудженим, які вступають до лав армії, помилування. Також у Кремлі суттєво змінюють умови служби для новобранців в'язнів, адже їх стає все менше і менше. Бачите, не хочуть оті російські зеки лізти на війну в Україні. Мабуть, поміж них плітки тюремні ходять про те, як російське командування ставиться до них і їх подібним. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Росія пішла на такий крок, аби утримати на фронті якомога більше в'язнів. Нові підрозділи «Шторм В», тепер вони називаються. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про «Шторм З», а тепер вже є «Шторм В», які також формують з ув'язнених, уже формують на зовсім інших умовах.